Учасники маршу почали збиратись на площі Соборній о 17-й годині. Серед них миколаївський письменник Віталій Рогожа. Чоловік говорить, в його дитинстві вишиванки були дуже модні. Дійсно, були вишиванки красиві, і тоді модно було, до речі. Це 60-ті роки, 50-ті особливо, і навіть 60-ті ще модно було ходити, тобто одягали костюм, а під ним вишиванка. І, до речі, то навіть незалежно, чи це був українець, чи то, скажімо, росіянин, але модно було. Я ж в дитинство в Дніпрі прийшло, то там дуже часто Мандриковка, то взагалі завжди в вишиванках виходили. Жителька Миколаєва Анна Шелесть на марші вишиванок вдруге. Дівчина каже, чим більше національного, тим більше єдність. Має вишиванки з різних куточків України. Мені здається, що як і мова, як і символи, це єдність, по-перше. По-друге, це символіка. І так тим самим ми показуємо, що українці є, що ми нація, що ми держава і ми є незалежні. Це як голос свободи, мені здається, зараз, в даному етапі. Марші вишиванок у Миколаєві відбуваються з 2006 року. Організатор Юрій Діденко каже, учасники завжди збираються, незважаючи на погодні умови. Свято вишиванки – це як код нації, коли українці відчувають свій дух, збираються. І я думаю, що це є дуже так позитивно, що якраз по всій Україні відбуваються акції. Сьогодні в Миколаїві це наша вже наша заключна акція. Ті, хто вже не спів раніше там десь відзначитися, приходять на заключну таку нашу акцію, на марш вишиванок, поспілкуватися, звірити свої українські годинники. І я думаю, що дійсно показати, що Миколаїв – це Україна. О 17:20 учасники маршу рушили вулицею Соборною. Слава Україні! Пройшли проспектом Центральним до пам'ятника Героям Небесної Сотні. До пам'ятника Героям Небесної Сотні поклали квіти, заспівали гімн України. Ні слава, ні воля. Слава Україні! За підрахунками поліції, на марш вишиванок зібралось близько 100 учасників. Організатор Юрій Діденко говорить, для нього кількість учасників не має значення. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.